Компанія «Нібулон» та «Сканія Кредит Україна» успішно співпрацює вже більше 10 років. За цей час через фінансові контракти було передано вже більше 30 автопоїздів «Сканія». Ми пишаємося можливістю бути дотичними до розвитку логістичного напряму компанії «Нібулон» як одного з самих передових та комплексних в країні. Ми бажаємо компанії «Нібулон» успіху у розвитку логістики та бажаємо безпечного та ефективного користування новою технікою. В цьому році «Нібулон» планує оновити та збільшити парк автомобільного транспорту в рамках підтримки диверсифікації власної логістичної системи, яка в минулий період була дуже залежною саме від річкових перевезень. Для реалізації цієї мети ми обрали автомобілі «Сканія», оскільки вони повністю виконують це завдання, і їхні техніко-економічні показники дозволяють нам диверсифікувати та зменшити наші фінансові витрати, що повністю вписується в нашу модель, яка направлена на побудову ефективних логістичних ланцюгів власної логістики. Все це в комплексі повинно нам надати можливість бути більш конкурентними на ринку, саме як торгівельна компанія. Ми дякуємо нашим партнерам за співпрацю, також за надання фінансових інструментів, які в умовах такого великого оновлення дають можливість зменшувати навантаження на бізнес. Today we're handing over yet another body of trucks to our partner Nibulon. Scania and Nibulon have been working together since 2008. This year we will deliver at least 76 trucks that will be used in Nibulon's operations. Nibulon is one of the most well-known, well-respected companies in Ukraine. They play an important role for Ukraine's economy and also play a very important role for global food security. And we're really happy to be partners of Nibulon.